сьогодні у нас дуже цікавий вечір з солісткою Київської філармонії з Тетяною Школьною. Колись, ще в 2011 році, хто мав таку нагоду бути на цьому концерті, ми вже знайомили глядачів з нею. А це якраз був концерт з нашим академічним симфонічним оркестром, де був невеличкий показаний весільний обряд, а потім окремо ще авторські пісні, які були у супроводі академічного симфонічного оркестру. Коротенько про солістку. Народилася вона в 77-му році в місті Вишгороді на Київщині. Після того, коли поступила до Київського університету культури і мистецтв, вона там мала нагоду співати в гурті, фольклорному гурті «Кралиця», відомому вже на сьогодні. Була солісткою там. По закінченню університету в 2000 році вона стала солісткою Київської філармонії. І вже на той час вона була і лауреатом всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Також вона була першим стипендіатом премії імені Анатолія Солов'яненка, всеукраїнського конкурсу молодих виконавців «Перлини сезону». За роки от до сьогодні вона випустила свої два аудіоальбоми. Співпрацювала з багатьма цікавими і професійними колективами, такими як ансамбль «Рідні наспіви», «Веселі музики», Національним оркестром народних інструментів під керівництвом Віктора Гуцала, оркестром народних інструментів Національної радіокомпанії України, камерним оркестром «Київська камерата», керівник Валерій Матюхін, Чернігівським симфонічним оркестром, вже я вам казав, а також співпрацює з сучасними українськими композиторами Ганною Гаврилець, Іриною Кириліною, Олександром Спаринським, Аллою Мігай, Оленою Ільницькою, Лесею Гировою, ну і іншими, які співпрацюють з нею або яких вона знаходить цікавих композиторів. Також, чим вона вирізняється сьогодні серед багатьох солістів, вона є постійною учасницею поїздок саме в зону АТО, і оті концерти, які проходять для наших солдатів, які там борються за нас, от якраз вона є тою, яка, ну, напевно, показує, наскільки їхній вклад в те, що сьогодні робиться в нашій державі, дуже важливий. І сказати, що піднімає їх на духу, якось, не знаю, навіть, ну, те, що вона робить, неоціненно, це зрозуміло всім, і держава теж оцінила її, нагородила її орденом нескорених, є такий
з чим я її теж ще не вітав, але сьогодні привітаю. От. Отож, без вже довгих запрошувань на сцену, хотів би привітати всіх вас з святами, які вже були і які ще будуть, запросити обов'язково на наші концерти, які в нас будуть попереду, а в нас буде 30 листопада виступати наша дитяча мистецька студія, на що вас саме запрошую на цей концерт. Ну і буде різдвяний концерт усього колективу нашого, це вже ближче туди до зимових свят. Отож, зустрічайте, Тетяна Школьна, сьогодні в нас в гостях. Будь ласка. Доброго вечора, всіх рада вітати. І сподіваюся, що добра годинонька настала, ми з вами зустрілися, і тому ось вирішила почати концерт із цієї пісні. Ой, добра я! Чи очила мого мило? Ой,
Вдячна вам, дорогі глядачі, а ще, звичайно, вдячна звичайно, вдячна Чернігівському філармонійному центру за те, що сприяли в створенні цього концерту, дирекції. Ну, а найголовніше, це я дякую Сергію Вовку за ідею, за те, що запросив, за те, що це його ідея цього концерту, який би складався тільки лише з народних пісень, тому що вони достойні, прекрасні, чудові. І тому, звичайно, ще раз хочу подякувати Сергію Томільцю, оркестру, а також вокальному гурту
більше доповнила, надіюся. Ну і тому, бажаючи, прощаючись до наступної зустрічі з вами, хочу вам усім побажати многое літа. Нам усім і вам, дай Боже, гараздів усіх, в сім'ях благополуччя, достатку, всього самого-самого найкращого. І дуже приємно, що ми з вами любимо свої пісні, свою найкращу в світі землю. І тому співаю, тому многое бажаю літа нам усім.